10 травня до ветеринарної служби звернувся чоловік. Декілька його свиней з невідомих причин захворіли. Довелося їх знищити. Він звернувся до ветеринарного лікаря дільничого. Той ветеринарний лікар запідозрив захворювання на африканську чуму свиней. Значить, викликав, повідомив районну службу. Аби підтвердити або спростувати підозру на африканку, необхідний матеріал направили на експертизу. Відповідно до експертного висновку, який ми отримали 11 травня із Державного науково-дослідного інституту з лабораторної діагностики та ветсанекспертизи, у 4 зразках, які були направлені, було виявлено збудника африканської чуми свиней. Оскільки експертиза підтвердила африканку, село Гірчична Дунаєвецького району на карантині. Там вживають усіх необхідних заходів. Розроблено план заходів по селу Гірчична, виставлено карантинні пости за участю служби Міністерства надзвичайних ситуацій та місцевої поліції. І, відповідно, на сьогоднішній день проводяться заходи в населеному пункті. Є спеціальні бригади, 3, які йдуть зараз попід хати, проводять умертвіння безкровним методом свиней. Виділено спеціальне місце для їх знешкодження, тобто спалювання. Це іменно в 3-кілометровій зоні, в радіусі 3-кілометрової зони, де проведена ця ветеринарно-санітарна робота. Хворих свиней просто знищують. Вірус поширюється дуже швидко. І тому єдиним методом для того, щоб його локалізувати і щоб не дати йому поширюватися далі, це потрібно умертвити безкровним методом свиней в небезпечному пункті і знищити їх методом спалювання. А дороги, котрі ведуть в село, перекриті. Там діє цілодобовий пропускний режим. На виїзді з села, як і на в'їзді, перевіряють, чи не везуть з собою продукти рослинного та тваринного походження. Їх возити чи вивозити за межі села категорично заборонено. Ми перевіряємо транспорт, який заходить на територію дану, і який виходить. Коли транспорт виходить, ми перевіряємо, щоб не було витоку з даного населеного пункту тваринницької та рослинницької продукції. В разі виїздення ми завертаємо транспортний засіб назад для його знешкодження. До того ж, працівники управління Державної служби з надзвичайних ситуацій обов'язково дезінфікують авто. Контролюємо транспортний засіб, який виходить з зони зараження. Ми його дезінфікуємо, перевіряємо з працівниками поліції на наявність тварин і заборонених речей, які можуть вивозити з зони зараження. Ми обробляємо техніку спеціальною рідиною, щоб зразу вона знищувала речовини, які знаходяться на машині, щоб не вивозили з зони зараження. Та панікувати не варто. Африканка людям не загроза. Нею хворіють лише свині. Для людей збудник африканської чуми свиней, люди не хворіють цією хворобою, він небезпеки не становить. Але чому він такий небезпечний і такі серйозні заходи мають проводитися в даному населеному пункті? На сьогоднішній день відсутнє лікування та будь-яка профілактика проти африканської чуми свиней. Дарина Денисенко, Юрій Чорний із Дунаєвецького району для інформаційного випуску.